Всім привіт! Сьогодні приготуємо неймовірно насичений, шоколадний, вологий та дуже смачний американський десерт брауні. Готувати його зовсім не складно, все розкажу і покажу далі у відео. Так що всім поціновувачам шоколаду та шоколадної випічки я дуже рекомендую приготувати цей десерт. Він 100% підкорить вас та ваші смакові рецептори. Перевірено на власному досвіді. Готуємо! Перше, що нам потрібно зробити, це підготувати форму для випічки. Традиційно брауні випікають у квадратній металевій формі, але в мене такої немає, тому беру силіконову зі сторонами 20 на 20 см. Тепер необхідно вистелити дно та боки форми пергаментним папером, щоб після випікання десерт легше виймався, адже він виходить надзвичайно ніжний та крихкий. І для того, щоб пергамент краще приймав форму, відміряємо шматочок необхідного розміру, поставивши на нього зверху форму, і робимо ножицями з 4 сторін надрізи. Тепер вкладаємо пергамент всередину форми і ось ці довші краї кутиків, які ми підрізали, загортаємо всередину. Таким чином пергамент ідеально лягає по формі і наш брауні вийде теж ідеально квадратної форми. Зараз форму відставляємо поки в сторону. Готуємо тісто. Для нього нам знадобиться темний шоколад, бажано 80 або більше відсотків какао 200 г. Його необхідно буде розтопити, і щоб цей процес був швидшим, можна подрібнити його на менші шматочки. Тут ви можете скористатись ножем, так як я, або ж просто поламати шоколад руками на кубики. Тепер викладаємо подрібнений шоколад в глибоку термостійку тарілку, ні в якому разі не пластикову. Сюди ж додаємо 110 г вершкового масла. Я його також порізала на кубики, щоб воно швидше розтопилось. Масло краще брати кімнатної температури, але не дуже критично, якщо воно у вас буде з холодильника. Тепер переходимо з цією мисочкою до плити. Я заздалегідь поставила сотейник з водою на плиту, і вона в мене вже встигла закипіти. Важливо обрати такий посуд, щоб дно миски не торкалось води. Тому сотейник в мене невеликий, а мисочка трошки ширша. Таким чином ми починаємо розтоплювати шоколад з маслом на паровій бані. Обов'язково в цей час все помішуємо, допомагаючи шоколаду швидше розтанути. Вода в сотейнику має злегка кипіти, але не вилітати з каструлі, тому регулюйте нагрів плити. У мене він зараз середній. Також, як варіант, масло з шоколадом можна розтопити в мікрохвильовці короткими імпульсами по 15-20 секунд. Після кожного разу мисочку з шоколадом дістаємо і гарно перемішуємо. Має вийти гладка, однорідна та текуча маса без грудочок. Але, чесно кажучи, я не прихильник цього методу, адже так шоколад можна легко перегріти. Тому все ж таки краще віддавайте перевагу паровій бані. Сам шоколад важливо брати саме темний, а не молочний, так як в його складі менше цукру, адже в тісто ми будемо додавати ще цукор і десерт вийде занадто солодким та приторним. Ось до такого стану потрібно розтопити нашу суміш. Маса має вийти гладенька та однорідна, без грудочок шоколаду та масла. Тепер знімаємо мисочку з парової бані і так як суміш ще дуже гаряча, відставляємо її поки в сторону, щоб вона злегка охолонула. В цей час, поки шоколад остигає, в глибоку тарілку розбиваємо 3 яйця. Вони обов'язково мають бути кімнатної температури, адже ми будемо додавати цукор і нам потрібно, щоб він максимально розчинився. Далі цукор. Можна додати 200 г звичайного білого цукру, або ж взяти 150 г білого цукру та 50 г коричневого. Він надасть такий приємний карамельний присмак нашому брауні. Для балансу смаку додаємо сюди дрібку солі та 1 чайну ложку – це 5 г ванільного цукру. Тепер нам необхідно збити всю масу міксером протягом 3-5 хвилин до білої пишної піни. Спочатку починаємо з невеликих обертів і поступово їх збільшуємо до максимальних. Може таке бути, що ви не встигли заздалегідь дістати яйця з холодильника і вони холодні, а брауні приготувати дуже хочеться і якомога швидше. В такому випадку, щоб цукор краще розчинився,
Перед тим, як збивати всю суміш міксером, поставте цю мисочку на декілька хвилин над каструлькою з гарячою водою, в якій попередньо розтоплювали шоколад. Але воду на плиті вже не підігріваємо. І помішуйте яйця з цукром вінчиком. Таким чином яєчна суміш трохи прогріється і цукор краще розчиниться під час збивання. Збивати необхідно якісно, щоб яєчна маса стала пишною та повітряною і гарно посвітлішала. Це необхідно для того, щоб наситити тісто киснем і воно було більш пористим та повітряним. Адже, як ви помітили, ми не додаємо сюди розпушувач. Всю цю роботу виконують якісно збиті яйця з цукром. Тепер до збитих яєць вливаємо розтоплений шоколад з маслом. Обережно перемішуємо все вінчиком легкими рухами знизу вгору, щоб не втратити повітряність збитих яєць. Має вийти однорідна маса кольору молочного шоколаду. Далі ставимо сюди сито і всипаємо 60 г борошна та 30 г какао-порошку. Просіюємо все до рідких інгредієнтів. Таким чином ми насичуємо борошно киснем, і якщо в ньому або в какао присутні зайві часточки, то вони не потраплять в тісто. Ось тут добре видно, як какао може збиватися в грудочки, і потім в тісті воно досить важко розчиняється, а за допомогою сита ця проблема вирішується досить легко. Далі знову обережно перемішуємо все вінчиком легкими рухами знизу вгору. Має вийти однорідне та гладеньке тісто з приємним ароматом шоколаду. На цьому етапі я вже вімкнула розігріватись духовку до 170 градусів, але якщо у вас в духовці немає точних температур, то вмикайте на 180 градусів режим вверх-низ. Тісто по консистенції виходить чимось схоже на тісто для кексів і вільно стікає з вінчика. Але при цьому воно досить щільне та важке, якщо можна так сказати про тісто. Тепер викладаємо його в нашу заздалегідь підготовану форму і розрівнюємо лопаткою по всій поверхні. Тут ми ніби стараємось його розтягнути, щоб воно заповнювало всі кутики і лежало рівномірним шаром по формі. Також для такої кількості тіста можна взяти форму трохи меншу, наприклад 19 на 19 або 18 на 18 см. Тоді ваш брауні вийде трохи вищим та більш вологим всередині. Зараз ставимо форму з тістом в духовку при температурі 170 градусів, режим вверх-низ на 23-28 хвилин в залежності від того, яку хочете отримати серединку. Мій брауні готовий, я випікала його 25 хвилин. Якщо на ньому утворились ось такі тріщинки і тоненька скоринка зверху, значить він приготований правильно. Тепер залишаємо його охолонути в формі на хвилин 15-20. А далі дуже обережно виймаємо його на дощечку чи велику пласку тарілку разом з пергаментом, так як цей десерт надзвичайно крихкий та ніжний. Традиційно брауні розрізають на 9 рівних квадратів, тому робимо так само. При нарізанні будьте дуже обережними, щоб не пошкодити ось цю тоненьку та хрустку скоринку зверху. Рекомендую після кожного проходження ножем промивати чи протирати його серветкою від налипшого тіста, щоб шматочки виходили більш гарними та охайними. Такий десерт виходить досить щільним, важким, з приємною хрусткою скоринкою зверху та вологою, насиченою шоколадним смаком серединкою. Він навіть чимось мені нагадує пористий шоколад, але більш насичений. І тут саме той випадок, коли одного шматочка вистачить, щоб ваші смакові рецептори вибухнули від задоволення. Цей десерт досить солодкий, як на мене, тому найкраще смакує з кавою або чаєм без цукру. В будні чи на будь-яке свято цей десерт порадує вас та ваших рідних. Тому беріть собі такий рецепт брауні на замітку та обов'язково приготуйте при нагоді. Ви будете приємно вражені. А якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайку та підписуйтесь. Це буде найкращою подякою за мої старання. Також залишайте коментарі під відео, буду рада на них відповісти. Готуйте з душею та любов'ю, і ваші страви завжди будуть неперевершеними.
До зустрічі!